Київські зоозахисники взялися допомагати кажанам. Цієї зими через зміни температури тваринки спали не надто міцно, прокидалися і залітали до чужих помешкань. Добрі люди їх рятували і залишали в себе. Нині ж кажанів час випускати на волю. Чи зможуть вони повернутися у своє середовище, розпитували наші журналісти. Мишка готова улітати, пищить, не гадує. Невдоволені після зимового сну, та все ж раді полетіти на волю. Ця коробка стала тимчасовим прихистком для кількох кажанів, врятованих зі столичної багатоповерхівки. Та мальчик. Це що, беременна дівчинка одна є. У команди зоорятувальників таких крилатих квартирантів за зиму назбиралося кілька сотень. Одні помилково залітали до помешкань, інших діставали із ліфтових шахт. Тут 9 штук. Всі спасені, відмиті від мазуту, відкармлювали до определеної маси, потім вони спали кілька днів в спячці, тобто в холодильнику при определеній температурі. Та нині кажанам час прокидатися. Погода дозволяє. Михайло та Люба несуть підопічних до лісу. Перш ніж відпустити, кожну летючу мишку як слід прогрівають. Летучие мыши просыпаются, когда температура становится выше нулевой, но иногда, если это, например, оттепель зимой небольшая, то они улететь не могут еще. Імен врятованим кажанам рятувальники не дають. Зате в кожного на лапці є ось таке кільце. Там номер і місце проживання – Київ, Україна. Втім, географічних пріоритетів рукокрилі не визнають. Аж надто люблять мандри. Окольцьованих нами літучих мишей знаходили і в Свердловській області, і в Мінську. Загалом кажани можуть мігрувати до 2000 кілометрів. Цих крихіток теж чекає далека мандрівка. Рятувальники запевняють, хоч тварини і провели деякий час в неволі, до звичного дикого життя повернуться легко. А ближче до зими прилетять уже із новим потомством. Поліна Спасенко, Євген Пахульчук, новини телеканал Інтер.